Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про результати сесії міської ради Дніпра і також про муніципальний кодекс. В нашій студії секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради, освіта, Академія митної служби України. За фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради. Тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор Лего. Вітаю вас, Олександр, в нашій студії. Доброго дня. Тож, сьогодні пройшла п'ята чергова сесія міської ради восьмого скликання. Тож, сьогодні головними питаннями були на сесії зміни до комплексної програми розвитку культури в Дніпрі, ліквідація комунального підприємства «Етнографічні парки» та присвоєння звання почесного громадянина міста Віктору Пінчуку. Тож, скажіть, от саме ліквідація підприємства «Етнографічні парки», чому вирішили його, так би мовити, ліквідувати взагалі? Ну, я думаю, то не основні, це просто такі яскраві питання. Основні питання завжди – це фінансово-бюджетні, це фінансування всіх тих програм, що здійснюються в місті, це виплата заробітних плат нашим бюджетникам, це вчителі, це вихователі дитячих садочків, це лікарі, це працівники тих підприємств, які обслуговують наше місто, це фінансування всіх програм стосовно ремонтів, капітальних, поточних, це бюджет розвитку і так далі, і так далі. Загалом, я так знаю, що близько 300 питань в порядку денному було вказано, так? Так, абсолютно вірно. Коли ми кажемо про підприємство «Етнопарки», яке було ліквідоване сьогодні, ми кажемо про те, що міський голова, він оголосив програму максимального скорочення і кількості працівників міської ради, і кількості комунальних підприємств. Відповідно, ця програма міського голови продовжується, і ми бачимо, що ще одне неефективне підприємство сьогодні вирішили ліквідувати. Швидше за все, воно не показувало якихось результатів, швидше за все, були питання у міського голови, швидше за все, на ці питання не змогло відповісти керівництво цього підприємства і, відповідно, ті люди, які там працюють. І, наскільки я розумію, тих спеціалістів, які справді є істориками, які розуміють всю специфіку тієї роботи, якою вони займалися, вони просто будуть переведені в інші комунальні підприємства. Ну, а саме підприємство перестане існувати і менше потрібно буде витрачати на адміністрування цього підприємства, на бухгалтерію, на кадри, на ті всі питання, які… Загалом, щодо скорочення, в тому числі комунальних підприємств, то в міськраді, напевно, є якась комісія, яка займається саме цими питаннями, так? Є кілька підрозділів, які саме займаються оптимізацією структури. В тому числі на мене, як на секретаря, покладена функція підготовки рішень стосовно структури міської ради. Але в дійсності там досить багато є таких структур, які можуть аналізувати. Це і управління з питань аудиту, які займаються цими питаннями, і кілька заступників міського голови, які уповноважені на те, щоб переглядати ці питання. І так само сьогодні були, скажімо так, злиті дошкільні навчальні заклади, тому що їх там було близько там 20, але їх тепер зробили там менше 10, там, умовно, там 4-5. Це знову саме таки, дошкільні заклади чи позашкільною освітою? Позашкільна, я прошу, вибачення, позашкільна освіта. Це мається на увазі гуртки, це мається на увазі, ну, от, наприклад, там, до центру «Штурм», який є дуже відомим, приєднали там менш відому спортивну школу і так далі, і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що
менша кількість закладів – це менші витрати на адміністрування, менша кількість адміністративного персоналу, але жоден тренер, жоден вихователь, жодна людина, яка працює з дітьми, вона скорочена не буде, і вони будуть лише при переведенні до тих закладів, до яких приєднані скорочені позашкільні заклади. Зрозуміло. Наприклад, якщо якісь позашкільні ось саме заклади, там, наприклад, батьки не згодні, чи якась, так би мовити, спільнота активістів зібралася, то вони можуть обговорювати це з міською владою. Звісно, попередньо, я так розумію, коли вже рішення прийнято, то вже воно прийнято. Якась комунікація йде, наприклад? Комунікація, звичайно, йде, але ще раз, для дітей і для батьків нічого не зміниться. Зміниться, може, табличка на вході, але, в принципі, той самий тренер, той самий вихователь, так само буде працювати. І те саме місце там, де діти займались, так? Так, абсолютно. Єдине, я так розумію, керівництво, можливо, стане там трохи інше, якщо це об'єднання, так? Так, так. Але, в принципі, все залишиться, але для міста це набагато менше навантаження, тому що раніше ми адміністрували, умовно, майже 20 закладів, тепер їх там буде, там, умовно, 4-5. Якщо ми говоримо про освітню реформу, у Дніпрі готуються до перепрофілювання шкіл і вже створюється або навіть створена ось ця мапа ліцеїв там гімназій, які, як казали тут в ефірі представники департаменту, найближчим часом мають затвердити в міськраді. Чи було вже затвердження, чи коли воно планується, можливо, ви знаєте? Вже проводилась депутатська година, і там намагалися донести ці вимоги закону. Ми розуміємо, що це закон України, який передбачає саме таку структуру наших навчальних закладів. І зараз це питання пропрацьовується, я думаю, там ближчим часом воно буде фіналізовано. Дніпро є одним з перших, хто виконує вимоги цього закону. Ми розуміємо, що він там повністю буде працювати з 2024 року. До 2024 року ми якраз готуємось таким чином, щоб підійти вже повністю готовим, щоб було розуміння, де є ліцеї, де є початкові школи. Щоб це розуміли і батьки, і діти, і працівники освіти. І коли вимоги закону будуть виконані, відповідно, всі будуть розуміти, де потрібно вчитися, де потрібно продовжувати навчання. Зрозуміло. Тож, на цій сесії присвоїли звання почесний громадянин міста мільярдеру Віктору Пінчуку. Чому саме обрали і саме зараз от саме цю персону для того, щоб присвоїти це звання? Давайте зрозуміємо, що Віктор Пінчук, він є меценатом, він є людиною, яка дуже багато вкладає в розвиток культури всієї нашої країни, і в тому числі він дуже сильно допомагає місту. А зараз в нього буде 60-літній ювілей, і з нагоди цього ювілею досить багато організацій, в тому числі профспілкових, звернулись до міської ради з проханням про присвоєння цього звання. Тобто це була ініціатива ось цих організацій? Звичайно, це ініціатива багатьох організацій. І, відповідно, це питання розглядалося комісією з питань присвоєння почесного звання. Ця комісія так само підтримала. І, в принципі, ми розуміємо, що людина, яка дійсно багато зробила для міста, вона заслуговує цього звання, що сьогодні і показало голосування серед депутатів в депутатському корпусі. Після голосування, наскільки я знаю, що документ цей має підписати ще міський голова Борис Філатов, так? А всі рішення, які прийняті на сесії, протягом 5 днів або підписує міський голова, або ветує. Я не думаю, що він буде ветувати саме це рішення. Скажіть, будь ласка, от щодо результатів сесії міськради, які ще такі важливі, знаєте, які рішення були прийняті, на які варто акцентувати, розповісти діянам? Потрібно вказати на зміни в програмі співфінансування ОСББ. Тепер встановлено чіткий процент 25% фінансування від учасника і 75% фінансування від міста. По-друге, в минулих роках були великі проблеми з тим, щоб правильно проходити в тендери в ProZorro. Тобто сам ОСББ мав зареєструватися як учасник ProZorro, як організатор торгів.
і вибирати підрядну організацію. Дуже в багатьох це, на жаль, не вдавалося, тому що там зареєструватися, там потрібно заплатити якісь кошти, потрібно там провести ту всю процедуру, потрібно описати, потрібно завантажити документи. Ну, це дійсно складна процедура. Зараз вирішили, що це будуть робити чиновники для того, щоб було легше, тим більше, що все рівно там 75% бюджетного фінансування. Питання викликало певний резонанс, тому що певні голови СББ не хотіли там домовлятися з тими підрядниками, з якими зручно. Але в дійсності для того, щоб ремонти чи там роботи велись якісно, є всі наразі механізми, тому що спочатку ОСББ має заплатити свою частину, а воно не буде платити, якщо ремонт не виконаний, чи ремонт виконаний неякісно, тобто підрядник все рівно буде змушений показати якість завершення робіт, і тільки тоді ОСББ заплатить свої 25%, і тільки тоді місто заплатить свої 75%. Тобто це стимулює підрядників працювати нормально. Ну і, відповідно, наше завдання – зробити так, щоб житловий фонд в місті був кращий і кращий. Олександре, тож у Дніпрі вводять нові карантинні обмеження з 25 березня. І Борис Філатов заявив, що місцева влада намагатиметься зробити умови максимально комфортними для бізнесу та продумають механізми компенсації збитків для підприємців з міського бюджету. Вже відомо от щодо цього питання, якою буде підтримка бізнесу, що планується? Вже є протокол комісії з ТБНС. Це комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ця комісія має право приймати достатньо суворі заходи. І на цей час ми кажемо про так званий адаптивний локдаун. В дійсності не закриваються заклади харчування, не закриваються торгівельні заклади, але вводиться обмеження стосовно кількості людей, які можуть перебувати на певній кількості квадратних метрів. І головне завдання цього адаптивного локдауну – це вберегти нас від попадання в червону зону. Тому що якщо місто попаде в червону зону, всі будуть закриті. Тобто те, що робить міська влада для того, щоб не попасти в червону зону, це, по-перше, вводить обмеження по торгівельним закладам, по-друге, дає доручення контролювати кількість людей на транспорті, тому що ми бачимо, що на транспорті є велика проблема, багато їздять без масок, і дуже багато людей, вони фактично переповнюють транспортні засоби, ну і там дуже швидко передається коронавірус. Так само одним з рішень комісії ТБНС було можливість скоротити пільгу для пенсіонерів, щоб вони рухались там тільки з певної до певної години з пільгами. В інший час, до закінчення цих карантинних обмежень, вони вводяться на 3 тижні, а пенсіонери не зможуть пересуватися безкоштовно. Це знову ж таки буде стимулювати пенсіонерів там їздити в певний час, але це не будуть години пік. Так само вводяться ще ряд певних обмежень, але ну, головне тут, напевно, функція пропаганди, щоб всі зрозуміли, що ми стоїмо на межі червоної зони. Та. Якщо ми скотимось в червону зону, це буде всім дуже неприємно. Транспорт перестане ходити, магазини закриються, кафешки закриються. І нічого доброго з цього не буде. Тому ці, скажімо так, превентивні обмеження, вони... Ну, принаймні, ми сподіваємося, що люди зрозуміють, що це не просто так, що Україна не просто так кілька днів назад стала світовим рекордсменом за кількістю захворювань. І в нас дійсно є дуже погана ситуація. По-перше, і ситуація з вакцинацією, вона досить погана порівняно з іншими країнами, де вже вакцинована певна кількість людей. А в нас і люди бояться вакцинуватись, і навіть там сьогодні, коли депутатський корпус там збирався, обговорював питання вакцинації, то навіть серед лікарів, які є серед депутатського корпусу, не було спільної думки, чи як вакцинуватися, якою вакциною вакцинуватися, чи можна обирати, чи не можна обирати, чи потрібно це робити зараз, чи потрібно це... Ну, тобто, там було умовно
два лікаря, три думки. Та? І це досить складно. Тобто ми розуміємо, що зараз наше суспільство досить поляризоване, ніхто не розуміє, чи потрібно вакцинуватись, чи не потрібно. Я, наприклад, щойно буде можливість вколоти собі вакцину, я зроблю собі вакцинування, тому що в будь-якому разі це краще, ніж там, перехворіти коронавірусом, або навіть таким чином перехворіти, щоб не дожити до кінця цього коронавірусу. Згодна з вами, я також записалась в чергу на вакцинування. А загалом, чого бояться, наприклад, ось ці лікарі, які мають свою власну думку? Чи вони хочуть дочекатися іншої вакцини? Деякі лікарі вважають, що потрібна якась вакцина. Там, хтось каже, що потрібно колотися лише китайською. Хтось каже, що потрібно колотися сьогоднішнього. Хтось каже, що треба Pfizer-ом. Хтось каже, що не треба Pfizer-ом. Ну, тобто, навіть серед лікарів є така дискусія. Але в дійсності, незалежно від дискусії, ми розуміємо, що є Всесвітня організація здоров'я, вона дає певні свої рекомендації. Якщо, там, наприклад, Covishield, він використовується там в Канаді, він використовується там ще в декількох країнах, які здійснили погодження цього типу вакцини, будемо сподіватися, що ця вакцина є досить безпечною, тому що ми розуміємо багато країн серйозних, які дбають про своїх громадян, вони так само цю вакцину закупають. Це вже для мене особисто достатньо для того, щоб цією вакциною вже можна було вакцинуватися. Єдине, дочекатись черги і можливості. Якщо ви знаєте, можливо, у Дніпрі який відсоток вже вакцинований? Ні, не знаю. Я думаю, що дуже маленьке. Так, але якщо ми кажемо, яка кількість вакцин завезена в Україні, та потім порахувати по кількості областей, це взагалі дуже-дуже малий відсоток. Так, звісно, у нас почався лише перший етап, коли вакцинують або лікарів, або людей похилого віку. Але в мене в Фейсбук-стрічці вже там досить багато людей там пишуть про те, що вони вкололися, що от вакцина там для них знайшлася. Але це зазвичай це лікарі, це волонтери, це тобто ті люди, які мають відношення або до армії, або до медицини. Олександре, в нас ще одна така досить велика тема щодо муніципального кодексу. На початку березня Борис Філатов брав участь у круглому столі стосовно нової редакції закону про місцеве самоврядування в Україні, на якому вкотре він зазначає про важливість створення муніципального кодексу у Дніпрі та в інших містах України. От хочеться одразу від вас почути саме формулювання цього муніципального кодексу як документу, що це таке і чому він настільки важливий. Міський голова каже про необхідність формування муніципального кодексу для того, щоб чітко встановити певні правила гри. Коли є центральна влада, є влада на місцях, та, і мають бути правила гри, які не змінюються за бажанням певних осіб. Як показує практика, багато випадків, коли просто там приймається рішення про якусь реверсну дотацію, реверсну субвенцію, про позбавлення місцевих громад певних доходів, або навпаки про перекладання на місцеві громади певних витрат. Тобто ми розуміємо, що наша громада планує свій бюджет на рік вперед. І тут і з'являються нові витрати, які не дозволяють там щось зробити. Самий простий приклад – минулого року планувався запуск тролейбусу через Перемогу на Придніпровськ. І так само реконструкція дороги. І ми бачимо, що саме цей шматок і саме ця реконструкція не відбулися рівно тому, що змінилися правила гри, і в міста не вистачило коштів для того, щоб зробити такий, дорогий, але дуже потрібний для людей проєкт. І це саме має передбачати муніципальний кодекс. Але ми бачимо, що наразі обговорюються лише зміни до закону України про місцеве самоврядування, хочуть викласти в новій редакції. І ті проекти, які надійшли до нас стосовно цих змін, вони в нас викликають величезне здивування. М'яко кажучи, в нас, як юристів, волосся стало дибом, тому що
ну, воно дуже непрофесійно підготовлено. Тобто ті зміни до закону України про місцеве самоврядування, які пропонуються, мені здається, вони можуть дуже сильно погіршити ситуацію. Тобто наш міський голова каже про необхідність муніципального кодексу, в дійсності запускаються зміни до закону про місцеве самоврядування, які можуть лише погіршити ситуацію стосовно цієї передбачуваності, можливості планувати, можливості захищати гроші територіальної громади і так далі. Так далі. Тобто має бути або муніципальний кодекс, або ось цей закон про місцеве самоврядування. Це, так би мовити, такі паралельні так, документи. Ну, або-або. Так. А зараз є закон про місцеве самоврядування, от в нього саме намагаються внести зміни, і ну, вони будуть гіршими, ніж навіть те, що зараз є. А загалом, от, якщо дивитися ситуацію по Україні, лише Борис Філатов зазначає, що варто створювати ось цей муніципальний кодекс, чи загалом мери інших міст приєднуються до його думки, або влада взагалі хтось пропонує саме створення цього муніципального кодексу? Ну, є консенсус серед мерів про те, що має бути створений муніципальний кодекс. Але ми бачимо, на сьогоднішній день в Верховній Раді немає достатньої ініціативи для цього. Вони лише намагаються змінити закон, причому змінити не дуже професійно, не дуже фахово. Ви можете надавати рекомендації, хоча б, так би мовити, для редагування ось цієї нової редакції закону? Ми зі свого боку... Чи прислухаються до вас? Я не думаю, що до нас наразі будуть прислухатися, але ми зі свого боку, нам на погодження надійшли ті правки, які мають бути до нового закону. Ми написали там дуже-дуже багато листів, критичних зауважень, тому що ну, юристи справді здивувались тим формулюванням, які там присутні наразі. Олександре, а скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте іноземний досвід, де, в яких країнах є ось цей муніципальний кодекс, який якісно працює, і всі, так би мовити, задоволені ним? Скажімо так, в інших країнах є законодавство, яке регулює права місцевого самоврядування, і видно, що ну, можна просто приїхати в якусь країну, якщо там в місті все гарно, все добре, то зрозуміло, що права місцевого самоврядування там досить нормально захищені. Про що каже наш міський голова, коли каже про муніципальний кодекс? Ну, в першу чергу, це можливість впливати на органи правопорядку. Тобто наше комунальне підприємство «Муніципальна варта», воно ж не є правоохоронним органом. А, наприклад, коли ми приїжджаємо в Прагу, то є міська поліція, яка виконує функції поліції. Тому що людина, наприклад, не розуміє, вона вибирає міського голову, так? А потім там під під'їздом якісь п'яні люди п'ють пиво і валяються. І міський голова на цю ситуацію повпливати жодним чином не може, тому що поліція – це є вертикаль київська. І, відповідно, Міністерство внутрішніх справ, тільки вони можуть вплинути на певні ситуації. Та? Тобто якісь бійки, якісь погрози, якісь п'яні розборки і так далі, і так далі. Це може робити виключно Міністерство внутрішніх справ через свої органи, через патрульну поліцію, через слідчі відділи поліції і так далі. І так далі. Коли ми кажемо про організацію безпеки в місті, місто так само має мати можливість організовувати безпечне місто. У нас є програма «Безпечне місто», ми допомагаємо поліції, ми даємо інформацію з камер. Наша муніципальна варта, якщо виявляє якісь правопорушення, вона одразу викликає поліцію. В нашому ситуаційному центрі присутні працівники поліції, щоб одразу можна було в прямому ефірі, так сказати, спілкуватися з тими представниками поліції, коли ми бачимо на камерах якісь проблеми, одразу вони так само повідомляються про це і по своїм каналам передають. Але в міста немає можливості створити власну поліцію. Так само у міста практично немає можливості контролювати екологічні проблеми, оскільки є екологічна інспекція, так само центральний орган. І так само є ну, безліч проблем, на які місто не може впливати. Люди обирають міську владу, але потім виявляється, що міська влада не може там левову частку проблем жодним чином не може на них впливати. От про це каже міський голова. А ми бачимо, що коли ми приїжджаємо за кордон, то питання екології, там хтось
щось зробив, це питання міста. Приїхали інспектори, оштрафували. Питання паркування – це питання міста. В нас от недавно наладилось це питання. Питання забудови – це питання міста. Знову ж таки, в нас забудова – частина – це питання міста, але забудова небезпечних об'єктів і, там, скажімо так, рівня забудови рівень 3 складності – це Київ відповідає. Тобто, третій рівень – це найнебезпечніший. Так, найвищий рівень складності відповідає Київ. Чому Київ – незрозуміло. Тобто всі забудовники намагаються зробити собі третій рівень складності, все, до побачення, місто, ви нам не потрібні, ми в Києві будемо домовлятися. В Києві нікому не цікаво, що в нас буде відбуватися в місті. І так далі, і так далі. Так, звісно, важливіше мати чисту екологію тим, хто живе саме тут. Так, звичайно. Тобто є цілий перелік тих проблем, на які місто не може наразі, на жаль, впливати, і саме муніципальний кодекс мав би це відрегулювати. Але сьогодні немає в центральної влади бажання передавати такі повноваження. Ви сьогодні дуже так переконливо розповіли щодо важливості створення ось цього муніципального кодексу і загалом його взагалі дії, яку він може спричинити, і плюси, які можуть відбутися в місті для його розвитку якісного. А загалом, для того, щоб його створити, це, я так розумію, це не маленький час потрібен. Звісно, на рівні центральної влади це потрібно кілька років для того, щоб створити цей проєкт, а потім його затвердити. І, власне, потрібне бажання центральної влади, так? Ініціативна група, яка буде просувати цей проєкт. Так, в першу чергу потрібно бажання центральної влади, але ми бачимо, що наразі немає достатньої кількості представників від міст, від місцевого самоврядування в депутатському корпусі. Тобто, наприклад, всі представники від міста Дніпра, які обралися до Верховної Ради, вони в місті практично не працюють. Тобто, їх особливо міські проблеми не цікавлять. В минулому скликанні ми з депутатами постійно були на зв'язку. Тобто, наприклад, зараз мій депутат, який обраний від того району, де я живу, в Верховній Раді, з ним жодного контакту, напевно, не було. От вже пройшло 2 роки, жодного контакту. Чи намагаються дніпряни взагалі встановити ось цю комунікацію з народними обранцями, які мають представляти, в принципі, інтереси, звісно, Дніпра? Як показує практика, перед виборами вони, звичайно, приїдуть і будуть розказувати щось хороше, але наразі такої комунікації немає. Кажу, що в минулому скликанні Верховної Ради багато депутатів, які були від Дніпра, вони абсолютно нормально спілкувалися з міським головою, з міською владою, здійснювалися програми співфінансування, тому що в депутата Верховної Ради була можливість там розподіляти певні кошти, певне фінансування, проводити певні роботи на території міста, і це все здійснювалось. А наразі такого немає взагалі. Будемо сподіватися, що ця ситуація також зміниться в кращу сторону. Дякую вам, Олександре, що прийшли сьогодні, розповіли про результати сесії міськради, а також про важливість взагалі прийняття ось цього муніципального кодексу і напрямку до цього. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!